Клімат, природні умови і ландшафт Карпат сприятливо впливають на ведмедів та ідеально підходять для їх реабілітації. У реабілітаційному центрі бурого ведмедя зараз утримуються 32 особини цього виду. Зараз така ще досить тепла зима, вона фактично лише почалася. Відповідно, така погода не є сприятливою для того, щоб ведмеді залягли в сплячку. Ті тварини, які добре пройшли реабілітацію, ті залягають в сплячку кожної зими. Але є важлива умова. Для того, щоб ведмідь перейшов у цю фазу, потрібні стійкі морози, а також стійкий сніговий покрив. Якщо зима тепла або мінлива, ведмідь може залягати в берліг, але він періодично буде вставати, і це не можна назвати сплячкою. Зимова сплячка у ведмедів кожного сезону триває по-різному. Протягом цього часу вони живуть за рахунок накопиченого в осінній період жиру. У дикій природі бурі ведмеді залягають в сплячку в Карпатах від 45 до 95 діб. В реабілітаційному центрі в сплячку залягають лише ті ведмеді, які добре пройшли реабілітацію, їх більшість. І знову ж таки важливий момент – погодні умови. Якщо є такі сприятливі погодні умови, тобто стійка холодна зима, ведмеді залягають в сплячку і сплять в залежності кожного року по-різному, в залежності від тривалості тієї ж таки стійкої зими. Пан Юрій – реабілітолог. З усіх 32 ведмедів кожного впізнає та пам'ятає по імені. Останній місяць тепер вони набирають жир, накопичують, тому що вони готуються до сплячки зимової. Вони собі облаштували берлоги гарно, листям, різними гілочками. Вони вже менш такі грайливі, дуже пасивні такі. Бачите, вони вже тепер будуть йти до лісу і по своїх берлогах розходитись. Просто вони ще не залягли, тому що у них така температура повітря плюсова. Вони люблять спати, коли морозна погода. Берлоги ведмеді собі влаштовують самостійно. Проте для пухнастиків, які цього не вміють, тут створюють штучні. Вони ся кормлять всі, там кормові площадки є наверху. Вони приходять всі. Якщо медвідь не вийшов, значить він заляг у сплячку. Утриманці центру реабілітації перебувають тут протягом всього свого життя. Адже до життя в такій природі вони не пристосовані і не вміють добувати собі їжу. Вони були в цирках, біля ресторанів, біля кафе. У них більш немає такої агресії, якщо вони стерилізовані. І ми їх збираємо по всій Україні, звозимо в центр реабілітації. Це йде, вони все життя проживають у нормальних умовах. З річкою, з водою, із берлогами, із лісовим масивом. Унікальне місце для косолапих друзів приваблює любителів живої природи. А кожен ведмідь тут має свою історію, ім'я та характер. І хоча всі вони такі різні, проте всіх їх об'єднує бажання жити.